Ну, а далі знову про наш фронт, всеукраїнський і особистий для кожного. Приїхав на милицях, вийшов на протезі. У Львові за кошти благодійників установили протез нижньої кінцівки військовослужбовців Збройних сил України. Ногу бійцю ампутували після того, як він підірвався на ворожій розтяжці. Тоді Роман втратив оптимізм, але лікарі повернули йому можливість повноцінно жити. Про що тепер мріє військовий, дізнавалася Марта Шикола. Це відео зняте на початку жовтня. Тоді 37-річний воїн 92-ї бригади Роман Полтавець приїхав із Харківщини до Львова за протезом. Надія мене той було, що я вже назад буду їхати на своїх ногах. Я відчую себе повноцінною людиною, з якою я так само можу йти, біля мене буде людина йти. І я не буду гірше за неї, я теж буду йти на свої, не дивлячись, що тут, що в мене протез. Ногу Роман втратив на війні. Захищати батьківщину пішов у перший день повномасштабного вторгнення. На Харківщині у червні, коли ворог наступав, підрозділ Романа потрапив у пастку. Чоловік побачив розтяжку і пропустив побратимів повз неї, чим урятував їм життя. А сам невдало відступив на крок. Я став трішки в сторону, бо там так незручно кущі були. І почали по одному хлопці проводити. Крайній би передо мною наш доктор був, він переступає, відходить, і я за ним переступаю, почув вибух. Задзвеніло в мене в ухах. Я розумію, що в мене вже нога відлетіла. Як ти себе відчуваєш? Ти свідомість не втрачаєш? Кажу, та ні, не втрачаю. Кажу, все нормально, адекватно. Евакуювали Романа побратими. Під час артобстрілу, ризикуючи життям, воїни тягли пораненого до найближчого села. Просив хлопці, бросьте мене, залишіть, уходьте самі. Ну, мої побратими, з якими я неодноразово був на змінах і на цьому, вони мене не бросили, несли, їм тяжко було. У лікарні Чугуєва Роману ампутували ногу. Про важке поранення та ампутацію він зізнався дружині лише на третій день і боявся, що кохана його покине. Натомість жінка приїхала у лікарню та доглядала за ним. У шпиталях Роман провів майже 3 місяці. На милицях був вдома, то Лєна, будь ласка, Лєна, звозить мене там в лікарню теж, вона це все її час завжди поряд зі мною, як би сказати, як з малою дитиною. Тепер усе це у минулому, нині Роман ходить на протезі, сам може подбати про себе без сторонньої допомоги. Я зразу не повірив, думаю, невже це так швидко. І рівно через тиждень вони мені принесли все відкаліброване, все відтут я став. І пішов відразу. Протез Роману встановили у Львові у реабілітаційному центрі «Незламні». Нині чоловік тут проходить реабілітацію. Під на протезі? Да. Я б сказав, не на протезі, а на двох ногах. Тому що це відчуття дуже, як би сказати, хвилююче. Після того, як втратив. Якось не хотілося, нічого відчував таке, як будто я вже повністю буду інвалідом. Перш за все відчуваю себе повноцінною людиною. Після реабілітації Роман планує волонтерити, щоб допомагати своїм побратимам та бути корисним батьківщині. Марта Шикола, Іван Радіон, Львів, 5 канал.